Знайомтеся, це киянка Катя. Це її чоловік Олександр. А це маленька Саша. Вона народилася уже в Іспанії. Ой! До сонячної Іспанії танцюристи з Києва Катя та Олександр перебралися 3 роки тому. Парі набридло розриватися між Україною та Європою, куди їх постійно запрошували на виступи та майстер-класи. Тож вони вирішили їхати. В Іспанії Олександр танцює, Катя його продюсує, а маленька Саша вчить каталонську і ходить до садка. Сьогодні ми побуваємо в іспанському домі наших українців і побачимо, як вони влаштувалися за кордоном. Для переезда в Испанию необходимо купить либо арендовать недвижимость. Достаточное количество денег на счету, и остальное это только бумажки. Все это дает вам право безвыездно находиться в Испании и кайфовать. Аби переїхати до Іспанії, пара продала все, що мала в Україні, та придбала невеличкий, за іспанськими мірками, будинок з басейном, каміном та справжнім лимонним деревом у дворі. І це не заради понтів, а заради економії. Ми живемо від моря недалеко, пішком где-то полчаса. Но на самом деле возле берега, так как вот любят у нас богатые люди, здесь никто не живет. На іспанському узбережжі живуть або дуже багаті люди, будиночок там коштує близько 500 000 євро, або дуже дурні. Зимой вам буде ужасно холодно, тому що море, помимо красоти, дає ще й влажність. І хоч температура зима буде показувати плюс 10, плюс 15, буде дуже зябко. Невеликий плюс і постійна вологість – це великий мінус життя в Іспанії. Адже взимку навіть у домі пробирає до кісток. Грітися якось треба. Это наша большая комната, гостиная. Здесь есть камин. И если в Украине камин – это элемент роскоши, то в Испании – ознака того, что люди умеют экономить. Потому что дрова, где-то, которых вам хватит на 3 месяца зимы, будут стоить чуть меньше 100 евро. А если вы будете пытаться протопить кондиционером, то счет за электричество будет около 300 евро в месяц. Як не дивно, влітку, коли в Іспанії плюс 40, люди теж не поспішають вмикати дорогі кондиціонери, а користуються власними басейнами. Басейн тут необхідність, чим розкош, тут нікого не удивити. От, кстати, знайти дом без басейна доволі тяжело. Ой! Іспанці дуже шанобливо ставляться до своєї країни. Вони сортують сміття. Вони дуже серйозно до цього відносяться, я вважаю, це дуже круто. І дбають про пристойний вигляд вулиць. Різноманітні прибудови, басейни, тераси. Отримати дозвіл на перебудову майже неможливо. Тому іспанці роблять, як і ми. Просто будують, а потім викручуються. Через какое-то время, після того, як ми вже зробили ремонт, к нам прийшло письмо з визовом в суд. О том, что мы сделали это незаконно. И мы вот уже подумали, ну неужели это наши соседи? А потом мы выяснили, что на самом деле дело не в соседях, а в Испании специальная служба, которая отсматривает все архитектурные изменения по спутнику. Они смотрят, вписывается ли это в архитектурный ансамбль, и если вписывается, то вы не платите штраф, потому что мы вот не платили штраф. Если не вписывается, то вы платите очень большой штраф. Тож, як бачите, те, що в Україні видається причудами багатих, в іншій країні – важлива необхідність. На цьому ми не прощаємося з родиною іспанських українців. І у наступних випусках розкажемо про таке. Навіщо іспанці купують французькі меблі? Вот это наша прихожая с лампами отдыхающих. Як проводять вільний час? Та чому українській дитині у садку не дають бутерброд з хамоном?